Справа в тому, що ансамбль «Верховина» опинився в такій дуже нелегкій ситуації з невиплатою коштів. У нас вже заборгованість є по зарплаті, і через то страждає склад ансамблю «Верховина», тому що люди не можуть жити без зарплати, тому вони шукають собі якийсь вихід з ситуації. На День працівників культури артисти заслуженого прикарпатського ансамблю пісні та танців України «Верховина» провели пікет біля стін Львівської обласної ради. Артисти ансамблю вимагають належного фінансування та виконання зобов'язань, які взяли на себе Львівська обласна рада. Рішенням від 2018 року в травні обласна сесія винесла рішення про співфінансування ансамблю «Верховина». Тобто паритетне фінансування 50 на 50, 50% з місцевого бюджету, 50% із обласного бюджету. Станом на сьогоднішній день Дрогобицьке ОТГ виконало свої зобов'язання і решту коштів мала би нам відшкодувати обласна рада. Ну і тому зараз колектив знаходиться тут. Ми просимо підтримки в обласної ради для подальшого функціонування і життєдіяльності колективу. Артисти ансамблю скаржаться на те, що культура фінансується по залишковому принципу. Найперше, це погано для української держави, яка мала б плекати та підтримувати те, що відрізняє нас від інших народів світу. Якщо нація втрачає культуру, то вона втрачає все решту. Немає культури, то потім з часом не буде ні економіки, ніякого розвитку. Тому зараз найбільше треба звернути увагу на культуру, бо якби від самого початку звертали увагу на культуру, то, напевне, на Сході не було б тих зараз всіх подій, які розвиваються. І треба зараз надолужувати те, що втрачено. Під час гібридної війни з Росією держава би мала культуру дуже сильно підтримувати фінансово, тому що культура, наприклад, це є наша ідентичність. Це те, що нас відрізняє від інших країн, так само, як мова. І тому культуру потрібно розвивати, а ми бачимо, можна сказати, зовсім інше. Ми повинні сюди приїжджати і просто вимагати гроші з чиновників, а чиновники, можна сказати, перекидають відповідальність один на один. Верховина – колектив не локального, а всеукраїнського значення. Тому за його долю та підтримку має відповідати не лише місцева влада, переконані працівники ансамблю. У нас досить велика географія концертів. Ми не є колектив міського рівня. Я вважаю, що ми є колектив все-таки десь державного рівня, і як мінімум в нас має бути фінансування обласне. Максимум – це є державне фінансування. Депутат Львівської обласної ради Святослав Стефанків розповів, що ситуація у 2021 році з фінансуванням ансамблю буде вирішена, і кошти обласна рада таки віднайде. Вчора, ви знаєте, що відбулося засідання, спільне засідання бюджетної, часткової бюджетної комісії, комісії з питань культури Львівської обласної ради. Також на цьому засіданні були присутні представники територіальної громади, безпосередньо Андрій Ковч, заступник міського голови. Також було присутнє керівництво ансамблю «Верховина», і на цьому засіданні ми напрацювали спільно напрацювали такі дві речі, які перша річ – це передбачити, все ж таки вишукати фінансування і зняти питання заборгованості по заробітній платі на 2021 рік, яка там є недоїмка розміру 2,8 мільйона. Проте це вирішить проблему лише тимчасово, адже наступного року ситуація може повторитися знову. Тому найкращим для колективу було б забезпечити ансамбль фінансуванням з державного бюджету. Напрацювання звернення до Кабінету міністрів України про присвоєння звання національного цьому ансамблю пісні танцю «Верховина», щоб це питання фінансування було знято кардинально і назавжди. На наступному пленарному засіданні, яке відбудеться за тиждень, депутати Львівської обласної ради будуть голосувати за звернення до уряду щодо того, аби колектив фінансувався з державного бюджету. Чи допоможе це вирішити проблеми з фінансуванням колективу, покаже час. Також варто наголосити, що цього року ансамбль святкує 75 років свого заснування. Дуже не хочеться, щоб через труднощі з фінансуванням колектив з такою давньою історією припинив своє існування. Зверніть, будь ласка, увагу на ансамбль «Верховина», тому що «Верховина» – це є перлина української культури, перлина Прикарпаття.